Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує інформаційний день. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 31-й фестиваль «Зимові візерунки», присвячений 101-й річниці Соборності України та пам'яті колишнього керівника ансамблю «Подолянчик» Юрія Гурєєва, розпочнеться сьогодні в 17-й в Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва. Хореограф народного художнього колективу ансамблю танця «Подолянчик» Лариса Гурєєва розповіла, цього року у фестивалі, крім «Подолянчика», візьмуть участь зразковий художній колектив «Усмішка» Донецького палацу дітей та юнацтва міста Білозерське та зразковий аматорський театр танцю «Барви» Полтавської першої музичної школи імені Платона Майбороди. Зі слів Лариси Гурєєвої, завтра о 13-й відбудеться концерт «Дружби», післязавтра о півдні – концерт «День злуки» – це «Братерство день» та закриття фесту. Нову пісню про Хмельницьке презентували на офіційному закритті різдвяного ярмарку в обласному центрі. Цього разу композицію представив гурт «Станза» з дитячим хором школи мистецтв «Райдуга», розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, різдвяний ярмарок працюватиме ще тиждень після офіційного закриття. Вже така традиція гарно складається у нас в місті, і ми на водохреще закриваємо наш різдвяний ярмарок, який вже, в принципі, втретє так яскраво працює у місті. Ну і родзинкою і цього ярмарку, і закриття є те, що ми презентуємо нові пісні від хмельницьких музикантів про, власне, наше місто. Ми надіємося, що, можливо, ще десь піде трошечки сніг, і оця вся краса разом зі снігом, вона виглядає набагато ефектніше, тому, в принципі, сьогодні ми робимо таке офіційне закриття, демонтуємо сцену вже завтра, але ярмарок ще тиждень буде працювати. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. В одній із них, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, є травмовані. На службу 102 надійшло 67 викликів. За словами інспекторки, жителі обласного центру скаржилися на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях і сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 49 випадків. Троє дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага дитини – 3 кг 550 грамів, найменша – 2 кг 750 грамів. Наш випуск на цьому завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми, а ми з вами зустрінемося о 8:30.